Давайте всі питання щодо нового вірусу та загрози від нього поставимо представнику Міністерства охорони здоров'я Віктора Ляшко, заступник міністра у нашій студії. Пане Вікторе, дякую, що знайшли час. Вітаю. Дивіться, Всесвітня організація охорони здоров'я поки що не заявила про глобальну критичну ситуацію у зв'язку з поширенням цього вірусу. Однак вірус уже потрапив до багатьох країн, в тому числі до Європи. Наші кордони відкриті. Сьогодні з'явилося тривожне повідомлення про те, що у нашій державі є 3 підозри на цей смертельно небезпечний вірус. Наскільки серйозна загроза все ж таки для нас? Сьогодні в Україні, як і в інших європейських країн, рівень загрози оцінюється як середній. В Україні за 2019 рік відвідало Україну 49 тисяч мешканців Китаю і 43 тисячі українців відвідали Китай. Тобто у нас є відкриті шляхи і ми припускаємо, що в нас є можливість привезти вірус в Україну. Тому працюють дві системи. Перша – це контроль на пунктах в'їзду, на міжнародних аеропортах. Друга – це готовність системи реагування, системи охорони здоров'я, вчасно виявити випадок, ізолювати, надати якісну медичну допомогу і не поширити, не допустити поширення вірусу на території країни. А все ж таки готова Україна до того, що вірус може поширюватись і на території нашої держави? Можливо, все ж таки варто обмежити, хоча б не заборонити, але обмежити авіаційне сполучення з тими країнами, які зараз перебувають у зоні ризику. Чи можливо обійтися без таких жорстких рішень? Україна є підписантом міжнародних медико-санітарних правил з 2005 року. Це є міжнародним договором, і ми керуємося саме цим документом. Обмежувати пасажиропотік і вантажопотік можна тільки тоді, коли генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я об'явить поширення коронавірусу як надзвичайний стан. Угу. Ось ці 3 підозри, про які сьогодні повідомило Міністерство охорони здоров'я, вже з'явилася інформація, що 2 випадки не підтвердилися, що з третім і в якому місці? Ми створили оперативний штаб в Міністерстві охорони здоров'я, до якого долучили провідних інфекціоністів, епідеміологів, науковців. І ми вирішили, що в нас клінічний випадок – це будь-який випадок, який має симптоми і має в анамнезі подорож до Китаю. Тому будь-який випадок, який з симптомами грипоподібного захворювання, в нас потенційно оцінюється як можливий коронавірус. Далі проводяться лабораторні дослідження. Перші 2 випадки відразу нам показали експрес-методи, що це вірус грипу. Інші дослідження були відібрані сьогодні і доставлені до центральної референс-лабораторії, яка знаходиться в Центрі громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я. Пане Вікторе, що вже офіційно відомо про новий вірус? Наскільки буде важко його перемогти і коли очікувати ліків від вчених? Офіційно відомо, що це коронавірус, сімейство коронавірус. Він з 80% його геному відповідає тому вірусу SARS, який лютував у 2002-2003 році. Тоді було інфіковано 8 тисяч осіб і 1000 загиблих. Ми можемо відслідковувати, що буде така ж сама динаміка, але як і Всесвітня організація охорони здоров'я, так і глобальна спільнота епідеміологів відслідковують його поширення. Бо нам буде цікаво, як він, проходячи через людський організм, буде далі або мутувати, або буде йти на згасання, і ми можемо подолати цю хворобу досить швидко. Представники нашого МОЗу контактують з колегами з-за кордону. Якщо, не приведе Боже, все ж таки вірус почне поширюватись на території України, ми залишимось сам на сам з цією бідою, чи все ж таки в нас буде допомога лікарів з усього світу? Ми в постійному контакті і відповідно до озвучених мною міжнародних медико-санітарних правил, у нас є національний координатор по міжнародних медико-санітарних правилах. Він щоденно на зв'язку з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а також з Європейським центром по контролю за захворюваністю. Тому в нас постійно нова аналітична інформація, яка приходить, і ми постійно в обміні, і всі країни допомагають друг другу. Якщо щось виникне, то будуть і експерти залучені, і системи, і лабораторна діагностика, і допомога в лікуванні. Тобто всі працюють для того, щоб не допустити поширення. Профілактика вірусу. Зараження цим новим вірусом, вона така сама, в принципі, як при інших видах грипу. Як при інших грипоподібних. Нашим глядачам дуже коротко, на що потрібно звернути увагу. В першу чергу, що ми, якщо є можливість обмежитись поїздки, то, звичайно, обмежуйте поїздки, не наражайте себе на небезпеку. Інше, що ми повинні часто мити руки, ми повинні прикривати рот і ніс, коли ми кашляємо або чихаємо, щоб не поширювати вірус. Є захист відстаню, не приближатись ближче, ніж на 1,5-2 метри до людини, в якої є симптоми. Ознаки хвороби. Оце характерно. І дотримуватись здорового способу життя, не вживати алкоголь. Це все те, що може пригнічувати імунітет і сприяти розвитку хвороб.
Ми продовжуємо розмову з Віктором Ляшком, заступником міністра охорони здоров'я України. Пане Вікторе, ну вже багато років в Україні дуже жахлива ситуація з туберкульозом. Про це вже навіть і говорити нема що сказати, вже і так зрозуміло, що проблема є і вона величезна. Її потрібно вирішувати. Що може запровадити вже нове Міністерство охорони здоров'я, щоб понизити цей рівень захворюваності? Буквально на днях була опублікована урядова стратегія реформування протитуберкульозної медичної допомоги населенню в Україні. Тому Міністерство охорони здоров'я буде закатувати рукава і виконувати стратегію, яку затвердив уряд. Це нам дозволить збільшити раннє виявлення туберкульозу і забезпечити його якісне лікування. Оскільки сьогодні рівень виявлення на туберкульоз в нас трошки хромав, і плюс лікування туберкульозу. Лікування туберкульозу мультирезистентного в Україні при діючій системі протитуберкульозних санаторіїв, диспансерів і закладів становив всього 35% 40%. Тобто ми могли надати медичну допомогу якісно тільки кожному третьому хворому на мультирезистентний туберкульоз. А зараз чи не понизиться ця цифра після закриття ось подібних закладів, про які йшлося в сюжеті? Не повинна вона понизитись, оскільки стратегія протитуберкульозної медичної допомоги розроблялась залученням провідних експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також міжнародних експертів. І що ми бачимо? Ми сьогодні бачимо, що в нас була переважна госпіталізація до стаціонарів в той же час, коли більшість країн світу вже перейшли на амбулаторне лікування туберкульозу. Коли хворого веде сімейний лікар, діагноз встановлять фтизіатри за допомогою генномолекулярних методів діагностики. Сьогодні Україна може 95% діагностувала в 2019 році. Всіх діагнозів поставили завдяки генномолекулярних методам досліджень. Що це дає? Ми перший день отримали мокротиння, на другий день ми знаємо, є в нього туберкульоз чи немає, і до кінця дня ми знаємо, до яких антибіотиків чутлива мікобактерія туберкульозу, яка визиває туберкульоз. Правильно назначена схема лікування, і через тиждень людина не є бактеровиділючем і може бути спокійно інтегрована в суспільство і проходити лікування, і проводити свій звичний режим життя. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Віктор Ляшко, заступник міністра охорони здоров'я України, відповідав на мої питання. На все добре.